Запоріжець Геннадій Коняєв розповідає, кілька тижнів тому через незадовільний стан асфальтового покриття по вулиці Ситова витратив чималу кількість грошей на ремонт автівки. Три тижні тому у дощову погоду мені вдалося влетіти у цю яму, котра, як виявилося згодом, умовно кажучи, просто по коліно. Згодом я дізнався, що буквально за кілька днів поспіль у цю пастку потрапило ще кілька моїх знайомих. Минуло три тижні, а ніхто нічого з цією ямою не зробив. Питання, хто мені може повернути 3,5 тисячі, котрі я витратив на ремонт коліс та підвіски. Геннадій розповідає, що після пригоди на дорозі створив у соціальній мережі публікацію, де намагався привернути увагу місцевих можновладців до цієї ситуації. У нас є група «Космос» у Фейсбуці, де збираються люди, які душею вболівають за свій район та намагаються висвітлювати проблеми рідного міста та, зокрема, комунарського району, де мешкають. Зараз триває навала публікацій із хештегом «Ями комунарського району», з котрих стає зрозумілим, що доріг у нашому районі просто немає. Загалом така ж ситуація спостерігається по всьому місту, але потрібно щось із цим робити. Жителька вулиці Північно-Кільцевої Олена Діденко розповідає, що втомилась чекати, коли владнають дорожнє покриття у районі, де мешкає. Ми тут постійно з дитиною ходимо до школи, до зупинки. І тут, коли відбуваються опади, утворюються величезні калюжі, несе купу бруду. Так, частину нам зробили вулиці. У своєму дворі ми разом із сусідами самі впорались. А решту хто буде робити? Дороги тут постійно у жахливому стані. Скільки я пам'ятаю, скільки я тут навчалась, тут завжди були ці ями. І на дорозі, і у дворах. Мешканець будинку 17А по вулиці Північно-Кільцевій Валентин Іванович запрошує знімальну групу «Суспільного» до двору сусідньої п'ятиповерхівки. Скоро не можу заїхати сюди. Швидка не може до нас заїхати, ями у нас божевільні, діти виходять, ноги ламають. Таксисти не хочуть до нас у двір заїжджати. Хто і коли наведе лад? Данило мешкає на вулиці Антарктичній. Аби дістатись домівки, має подолати чималий шлях по вулиці Олександра Говорухи. Каже, двоколісний транспортний пристрій не допомагає уникнути проблем із пересуванням. Вісні ями, плохо їздять навіть на такому транспорті. Хотілося б, щоб качество було краще. Ужасні дороги, хуже не придумаєш. Посмотрите, яма на ямі. Зимою скользко. Взимку слизько, влітку такі калачуги, що взагалі неможливо пройти. Особливо нам, літнім людям. Дуже-дуже погано все із дорогами у нас. Ось зайдіть хоча б у сусідній двір. Проживаю по вулиці Космічній, 87. Мешкаю на вулиці Космічній, 87. Дорога у нас геть вбита, проїзд майже нереальний. Дуже хочеться, аби влада хоча б трохи звернула увагу на наші проблеми. У дворі будинку 87 по вулиці Космічній, а також сусідніх вулиць, ремонт дорожнього покриття не робився з 1996 року, каже місцева мешканка Ольга. Особливо з Космічної заїзд по вулиці Радіо вниз. Там взагалі соцільний жах. Якщо у нас у дворі ще пройти якось можна, то там і на машинах скоро проїхати буде складно. Ситуацію із станом доріг у Комунарському районі журналістам Суспільного прокоментував начальник відділу житлово-комунального господарства Комунарського району адміністрації Запорізької міської ради Геннадій Діланський. Проблематика нам відома, ми щорічно робимо узагальнення потреби в ремонті доріг. Оновлюємо цей список, тобто ми розуміємо, але, на жаль, кошти на сьогоднішній день нам, як районні адміністрації, виділені на ремонт внутрішньоквартальних доріг, не магістральних доріг. На цей рік нам виділено 2,5 мільйони, це дозволить виконати обсяг 4100 метрів квадратних. Геннадій Єланський додає, що на початок 2021 року на території району у незадовільному стані знаходилося трохи більше 16 тисяч квадратних метрів внутрішньоквартальних доріг та проїздів за адресами у кількості 157 локацій. Через обмежене фінансування на поточний рік при визначенні адрес ремонту у першу чергу враховувались розташування об'єктів
біля лікарень, шкіл та дитячих садочків, дитячих творчих закладів та установ для людей з особливими потребами, а також ветеранських організацій. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.